Тільки от ми відзначили День Соборності 22 числа, такий такі радісно очікувано спомину на дій. Так що сьогодні, та вже 25 січня, ми вшановуємо пам'ять героїв. Дуже важливо, щоб ми всі знали нашу історію, пам'ятали, шанували тих героїв. Мені дуже приємно, що саме полтавці долучилися і їх є неоцінений внесок в дослідження, аналіз і донесення до широкого загалу цих героїчних важливих подій.